Фатальний постріл. У Кам'янець-Подільському молодий чоловік вирішив пограти у російську рулетку. Забава закінчилася трагедією. Подробиці історії дивіться далі. У той вечір нічого не попереджувало про біду. Компанія друзів на автомобілі каталася вулицями Кам'янця-Подільського. Один з хлопців, що знаходився в салоні, був на підпитку. За словами очевидців, під час розмови він раптом несподівано дістав револьвер та розпочав крутити барабаном. Товариші, дізнавшись, що зброя заряджена, попросили зупинити небезпечну забаву. Втім, чоловік до них не дослухався, приклав дуло до скроні та нажав на курок. Сидимо, говоримо, і тут я почув вистріл. І так мені так в зеркало заднього віду, я сидів за кермом, і так, знаєте, іскорка віддалася. І я не зрозумів, що зробилось. Розвертаюся, а ззаді сидів цей товариш біля нього і каже, все, капець, треба дзвонити скору, каже. Він застрелився. Перелякані друзі намагалися викликати швидку. Потім на всіх парах на автівці поїхали до лікарні. Втім, медики констатували смерть чоловіка. Після огляду тіло, яке було доставлено, винято з машини, констатована смерть, і ця людина, вже тіло цієї людини було передано судовим експертам і працівникам міліції. Зброя, з якої було здійснено постріл, належить до пневматичного типу і продається без спеціальних дозволів. Правоохоронці зауважують, очевидно, власник переробив її під вогнепальну. Свідки розповідають, що знали про наявність у товариша револьвера, але й подумати не могли, що він буде поводитись із ним так легковажно. Патронів було 2 набої, і який один вистріл, і він скоїв самогубство. Наразі призначено цілий ряд експертиз. Слідчі працюють над з'ясуванням усіх обставин події. Тетяна Гуща, новини ТВ7+.